Внутрішньо переміщені особи з окупованих Донбасу та Криму не голосуватимуть на місцевих виборах у жовтні цього року. Згідно із законом про місцеві вибори, який Верховна Рада ухвалила 15 липня, право голосу надається лише членам територіальних громад. Оскільки переселенці є поза межами населеного пункту, в якому прописані, то й голосувати на новому місці не зможуть. Що стосується переселенців, то цей закон їм зараз не гарантує право голосу. Тобто вони, наприклад, зараз є переселенці в Рівному, так. І вони не будуть мати права відповідно до цього закону голосувати. За даними ООН, в Україні майже 1,5 мільйона вимушено переміщених осіб. На Рівненщині сьогодні перебуває близько 5 тисяч переселенців. Для того, щоб вони мали можливість взяти участь у виборах, на сьогодні потрібне одне – політична воля для ухвалення цілком логічного законопроекту. На сьогодні є 3 законопроекти зареєстровані, які передбачають, що все ж таки вони мають надати право голосувати переселенцям. Але чи Верховна Рада хоча б один з цих законопроектів прийме, в якій редакції і що саме, тут не зрозуміло. І крім того, крім переселенців, під цю категорію попадають люди, які зареєстровані по місцю проживання за одною адресою реєстрації, а реально живуть за іншою. То там, де вони реально проживають, вони зможуть голосувати. А тільки по місцю реєстрації. Утім, серед самих переселенців чимало обурених таким законом. Вони заявляють, що така норма порушує права громадянина. Валерій, який змушений був покинути рідний дім у Криму і тепер мешкає у Рівному, до останнього вірив, що зможе проголосувати. Це дискримінація по признаку місця проживання. Тобто, якщо ми йдемо в Європу, то що от це таке, я не знаю. Тобто, це абсолютно неприйнятна ситуація. Звісно, я сюди приїхав, щоб голосувати, щоб будувати нову Україну. Правозахисники запевняють, обмежувати участь громадян у самоврядуванні не можна і сподіваються, що народні депутати все-таки візьмуть до уваги ті законопроекти, які дозволять внутрішньо переміщеним особам брати участь у місцевих виборах. Ярослава Зятик, Марина Гречка, Віктор Терещук у ритмі подій.